6 жовтня, як завжди, у Тіпорі Майдан ТБ. Я Юля Гончар, вітаю вас. Говоримо про головне. До нашої студії завітав доктор економічних наук Василь Фурман. Пане Василю, я вас вітаю. Вітаю вас. Безпосередньо я вас представила, звичайно, як економіста, але останні півроку ви безпосередньо дуже пов'язані з місцевими виборами, так? Так, так. Місцеві вибори саме на Черкащині, так як ви голова Черкаської обласної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», так? Так. Скажіть, з якими проблемами ви зіткнулися саме на Черкащині? Ну, ми сформували повністю нову команду людей. Тобто, по суті, райони партійні, міські організації, обласну команду. Тобто, по суті, ми формували нову команду людей. В нас не було як такої там потужної команди. І сьогодні я радий за ті результати роботи, які ми зробили. І відверто скажу, ми сформували, от якщо брати там Черкащину, то одну із самих потужних команд, яка йде на місцеві вибори. Хоча, ще раз, є дуже сьогодні діюче нове законодавство виборче, тобто вносить деяку там специфіку, це перше. По-друге, от я так думаю, що люди самі ще не зорієнтувалися, яким чином голосувати, тому що от те, що ту інформацію, яку сьогодні я маю, тобто я бачу, що люди будуть голосувати навіть не за обличчя, які йдуть від тієї чи іншої партії, а за партію. Тобто, хоча відкриті списки, вони передбачають, що і до чого йшли ми, там, і Верховна Рада, коли приймала там відповідний закон про місцеві вибори, де буде йти голосування за відкритими списками, щоб людина голосувала за ту людину, яку вона вважає за доцільну, щоб вона представляла інтереси там, не знаю, там, в обласній раді, в міській раді, в районній раді. А виходить, що зараз так 50 на 50. А ви кажете, що люди не зорієнтувалися ще. Вони не зорієнтувалися, тому що їм недостатньо відоме поняття нового закону про місцеві вибори, чи ще з якихось причин? Я думаю, що перша причина – це дійсно так. Тобто не до кінця вони інформовані. При тому, що достатньо багато і подається інформації в засобах масової інформації, але все рівно, особливо люди, які там в селах живуть, тому що ті люди, які в містах, вони такі більше читають, більше дивляться, тобто там є більше розуміння просто. А в селах там зовсім інші проблеми людей. Тому якщо вибори, то люди зазвичай привикли, до цього часу ми що робили? Ми постійно голосували там за партію або там за кандидата, тобто якщо брати там та система, яка була до цього часу. А сьогодні та система вже нова, просто ти приходиш, там буде написано, у тебе бюлетні, наприклад, там партія «Блок Петра Порошенка», перший номер, який йде в область, в обласну раду, а потім йдеш ти кандидат великими буквами, за якого ти будеш голосувати там в своєму окрузі. І людина буде голосувати там, мовно, частина людей буде йти голосувати, я голосую там за Порошенка, наприклад, розумієте? Тобто він навіть не буде дивитись там, що, наприклад, буде третій, по цьому округу йде і балотується там Фурман Василь Миколаївич, наприклад, розумієте? Ну так, але дивіться, це ж тоді якось ненормально, тому що це дуже важливі місцеві. Перехідний період просто, це новий закон. Наскільки він якісний тоді, цей новий закон, якщо люди не повністю його розуміють? Та люди, ще раз повторюю, це не говорить про те, що люди його не розуміють. Просто потрібно, ви знаєте, як щось нове просто. Тобто ти до нового звикаєш і зрозуміло, що, можливо, там не з першого разу. І в мене, навіть особисто, пам'ятаю, що були якісь речі нові, які мені спочатку не подобались, а потім вони мені подобаються, розумієте? Тому говорити там сьогодні, чи цей закон там гарний, тобто він однозначно кращий, ніж те, який був до цього. Чи він ідеальний? Нічого в цьому житті там ідеально немає. Але сьогодні є можливість, от те, що і президент говорив, і те, що багато народних депутатів, коли йшли там на вибори, говорили про те, що нам потрібно міняти там виборче законодавство, так, він змінений. Тобто сьогодні, якщо брати старе виборче законодавство, ти міг купити собі місце. Тобто в закритому списку і так далі. А сьогодні, от я, формуючи команду, чітко розумію про те, що купити місце, це вже не проходить. Ти йдеш в округ і ти змагаєшся. І по новій виборчій системі, виходить, що ти йдеш, за тебе люди голосують, і потім є партійна квота. І, наприклад, там партія блоку Петра Порошенка «Солідарність» Черкаська область набирає там 30%. От від 84 депутатів в тебе 30% є партійна квота, тобто в тебе, умовно, там 30 депутатів, і потім з 84 оці 30 проходять. А яким чином їх визначити? Шляхом рейтингування. Яка кількість голосів виборців за те проголосувала? Переміг ти? Значить, набери найбільше балів. А якщо ти просто думаєш, що ти от тебе виснула там, і ти переміг, такого не буває. Іди працюй в округ, і щоб люди за тебе віддали свої голоси. Потрібно перш за те, щоб віддати голос, потрібно щось показати, так? І свою, наприклад, передвиборчу кампанію.
також потрібно. Так, от я хочу сказати, тепер я хочу повернутися, наприклад, на рівень Київ, і давайте подивимося на рівні Києва, і як потужно сьогодні, знову ж таки, заходить, ну, та ж сама там команда Кличка, Віталія. Ну, тобто, ще раз, ну, я зараз просто не хочу говорити там, до якої я політичної сили належу, але наскільки дуже багато робиться. От я живу там на Березняках, і я сьогодні бачу, наприклад, там, ну, у нас є один там мікрорайон, де ми хотіли там побудувати там 4 багатоповерхівки на березі озера Тельбін. І, ну, слава Богу, не побудували, і зараз там такий прекрасний буде там, ну, такий райончик для відпочинку людей. І наскільки дуже багато то сьогодні депутатів там Київської міської ради працюють там, ну, зрозуміло, що за рахунок коштів там міського бюджету, але вони все рівно там, ну, вирішують проблеми людей, які живуть. Оце потрібно робити. Те ж саме і на рівні Черкасів, знаю, там, ну, депутати Черкаської міської ради, те ж саме, мабуть, і в інших обласних центрах робиться. Тому сьогодні оце, ну, це величезний плюс, ну, і цей закон просто, і якраз, якщо ми говоримо про децентралізацію, про ту головну, ключову реформу, яка відбувається в нашій державі, що потрібно обрати тих людей. Це нова еліта людей, яка буде дбати про розвиток сіл, міст, районів, області. Тобто це повинні бути професіонали, які знають, вміють і хочуть зробити. Не просто популісти. Тому що, ну, час популістів, як на мене, вже позаді. Тому що з рахунок оцього популізму ми жили ним 24 роки незалежності. Повірте, ми сьогодні маємо найгірші економічні показники серед усіх європейських країн. Ми єдина держава, яка показала за останні там 20 років падіння, ну, таке ВВП. Ми навіть не подвоїли. Наші сусіди, там, росіяни, подвоїли валовий внутрішній продукт. Білоруси там 2,5 рази виросли. Поляки там в 3 рази виросли. А ми падаємо. Але наша влада все ж таки спирається на те, що економічні проблеми в Україні і ця криза економічна в більшості пов'язана з війною. Але я перепрошую, не можна все списувати на війну, тому що правильно, все списується. Можливо, наші політиканти все ж таки не роблять те, що від них вимагали. Ну, навіть не вимагали, те, що вони повинні були робити. Ні, ну, по-перше, ви так сказали загально, що наша влада там списує все на війну просто. Ну, я не чув про те, що саме от наша влада це списує, що війна і ми реформи не робимо. Я якраз чув навпаки про те, що реформи потрібно робити. І президент України, про це, до речі, ну, там неодноразово говорив. Те, що вони пробуксовують, те, що вони не йдуть швидко, це інше питання. Те, що в нас немає бачення, в нас немає стратегії, це величезна сьогодні проблема. Ну, проблема для нашої держави. Держави, це в цілому, ну, ви сказали. Звідти, дехто каже, що... Ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці. І сьогодні вся відповідальність за економіку, за реформи лягає на Верховну Раду і на уряд. Розумієте? Просто все. Тобто президент сьогодні відповідає за два ключових напрямки. Це зовнішня політика і це наша армія. Я пам'ятаю, коли він там виступав, президент України, і говорив про те, що зовнішня політика, ну, дивіться, сьогодні ми маємо дійсно найбільший такий авторитет України у світі за всі роки незалежності. Наша армія. Ну, у нас був парад, ми бачили, що ми дійсно маємо потужну армію. І сьогодні, до речі, навіть президент України, коли виступав на асамблеї ООН в Сполучених Штатах Америки, ми бачили про те, що він сказав, про що Україна сьогодні має найпотужнішу армію в Європі. Це дійсно це так. Тобто, але реформи, оце питання сьогодні до уряду, до наших міністрів, до економічного блоку. Тобто, тому що вони швидко не проводяться, а їх потрібно швидко проводити. Тому що довіра людей, ота після Майдану, вона вичерпується. Ви гадаєте, що ще у людей до влади залишилась якась довіра? Ну, давайте так, я дивіться, про рівень довіри. В українців просто історично ніколи не було високого рівня довіри до влади. А чому? Тому що в нас не було століттями своєї влади, своєї держави. Були загарбники. А коли ти загарбники, то до тебе і таке відношення. От у нас просто історично це було. Ну, зараз у нас, ну, є влада своя, але ж відношення зразу не міняється. Відношення, воно може змінитися тоді, коли люди дійсно побачать, що влада дуже багато робить гарних речей для людей. От я на рівні Києва вам сьогодні, ну, показую про те, що там, скажіть, от ви в Києві також живете, там я останні там 20 років живу в Києві просто. За останні 20 років, от таким, як ремонтуються зараз дороги, у нас були такі моменти? Ні, ну, ми ремонтувалися, але не так багато, не так системно, правильно? А сьогодні ж дуже багато вкладається коштів саме в інфраструктуру, тобто, зрозуміло, ще дуже багато ще речей потрібно робити. Перш ніж ремонтувати ці дороги, краще їх ремонтувати в вихідні дні, а не в будні дні, коли всі повертаються. Ну, я розумію, про що ви говорите, але ж теж, якщо тільки в вихідні, то, повірте, не будуть такими темпами вони оновлюватися. Я розумію, там бульвар Шевченка, коли там ремонтується у нас, да, дійсно, це сьогодні там питання, просто було там міст південний перекрили, просто, ну, це життя. Єдине, що в мене сьогодні дійсно
Також, як і у вас, мабуть, претензія, що не так швидко це робиться, а повинно швидко робитися. І потрібно робити по західним технологіям. Тому що це і дешевше, і якісніше. Те, що має швидко робитися, зараз будемо відверто говорити, це не до України. Краще, хай хоч щось робиться. Тому що дуже багато часу нічого не робилося. Ну, просто ви, ще раз повторю, я не згоден з цією тезою просто, щоб хоч щось просто, тобто, потрібно робити швидко і якісно. І чи сьогодні Україна спроможна зробити реформи? Да, Україна сьогодні. Я просто взагалі говорю, просто я не говорю про той стан речей, який у нас є. Якщо у наших людей дуже таких є так, песимізм у тому, про що я говорю, повірте, я вивчав там зарубіжний досвід, і я бачив, як інші країни робили там швидкий ривок із третіх країн вперше. І до таких країн, наприклад, сьогодні належать там поляки, які ще там 24 роки назад були навіть за економічним розвитком нижчі, ніж ми. А сьогодні вони там в 5 раз більше, ніж ми. Турція, ну, подібна ситуація є. Тобто білоруси, тобто і ті краще розвиваються, ніж Україна. Тобто, але, ще раз, в основі цього розвитку лежать там стратегія розвитку держави. У нас її немає. Її потрібно розробити і затвердити. І щоб незалежно, який там міністр економічного розвитку, незалежно, там, який прем'єр-міністр, а щоб стратегія виконувалася для розвитку, для економічного ривка нашої держави. То, можливо, перш ніж робити оці реформи, як ви кажете, швидко робити, їх потрібно дуже чітко розуміти. І оцю стратегію, як ви кажете, треба, щоб була стратегія, але немає розуміння, як цю стратегію зробити. Нам потрібно досвід перейняти від тих же поляків, білорусів, правильно? Досвід уже і переймається, повірте, в дуже великій частині, з одного боку. З іншого боку, я згоден з вами з тим, що потрібно швидше, тому що перелік є. Президент України ще рік назад, я пам'ятаю, у вересні, здається, презентував в мистецькому арсеналі стратегію розвитку України 2020. Президент України своїм указом на початку цього року затвердив там, стратегію сталого розвитку України, там, Україна-2020. Тобто є пріоритети, там більше 60 напрямків реформування нашої держави. Але те, що потрібно швидше, якісніше працювати, я згоден з цим. Тому що, повірте, знову ж таки, ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. Всі країни, які робили там швидкі економічні реформи, особливо там, ми там порівнюємо там, не знаю, ту ж саму Грузію, да, от у нас там Саакашвілі, він мені дійсно подобається, як політик, я особисто з ним знайомий, спілкувався, я був недавно в Грузії, там, в будинку юстиції, і я вам скажу просто, але ж на той час, коли Саакашвілі робив реформи швидко, він був, жив у президентській республіці. По суті, Саакашвілі володів найбільшою владою в державі. І більшість у Верховній Раді, тільки вже в Грузії, була його тоді. Тобто у нас цього, на жаль, немає. І сьогодні, що таке Верховна Рада і уряд? 5 коаліцій формує уряд. І ми бачили, вийшли там радикали, здалися, тому що їм, можливо, там не давали щось просто. А зараз потрібно засучити рукава і працювати. А не красти. А чи залишилися ті політики, які можуть засучити рукава і працювати? Ну, є політики сьогодні, які хочуть працювати, але ще питання ж в тому, що, розумієте, дивіться, повернусь до Грузії просто. У Саакашвілі був покійний Каха Бендукідзе, його називали бульдозером економічних реформ Грузії. От у нас, нам потрібно також бульдозери економічних реформ. Тобто ті люди, які розуміють, знають, можуть, і в яких є також підтримка. Тому що в нас закони інколи, якщо брати ту ж саму Грузію, там протягом 2-3 днів приймалася від розробки до прийняття. А в нас уходить там півроку, рік і більше. У нас, якщо щось, ви повірте, в нас дуже багато сьогодні політичних, олігархічних інтересів, тобто, які люди живуть, олігархи, тобто, їм дійсно вигідно там монополізувати там чи дорогу, чи небо, чи що ще, просто. На цьому вони багато заробляють, а цього не повинно бути. І сьогодні ми бачимо, коли у нас дійсно йде боротьба там з олігархами, і вони там незадоволені, там, там через канали там виливають свої там бруд там на реформи там, які відбуваються. Тому супротив сумасшедший є. Але чи є світло в кінці тунелю? Ну, дійсно, воно є. Ну, тобто, нам потрібно змінити систему. Для того, щоб змінити цю систему, мають прийти, я так розумію, нові люди, у яких є цей ентузіазм, які хочуть щось змінити. Тому що ви правильно сказали, що зараз сидять ті, хто краде, краде, краде. А і дуже мало тих, хто хоче щось змінити. І чи можуть ті політики, які крадуть, дозволити ще тим депутатам, які
щойно прийшли, ну, цього прийшли до Ради, чи можуть вони їм дозволити все ж таки змінювати цю систему? Дивіться, у нас, ну, от ми говорили там про реформу з вами просто, і я глибоко переконаний в тому, що потрібно просто міняти людей, ну, повністю міняти людей. Ми говорили про те, що беремо там нову поліцію, яку створили просто. Тобто це величезний позитив там для міста Києва і для інших областей вже, де поліція функціонує і де буде функціонувати там в майбутньому. Якщо ми говоримо там про судову реформу, та ж сама ситуація. Тобто суддів всіх потрібно міняти. Всіх. І сьогодні, щоб хто б не говорив про те, що там, ой, та нас нема людей, є у нас відповідні люди. Поліцейських знайшли і суддів знайдемо. Тому що я, ну, просто сам також, ну, знаю, як ця система працює сьогодні. Просто неможливо сьогодні людину там, ну, її виправити просто. Вона вже працювала в старій системі. Потім, далі, якщо ми говоримо там про боротьбу з корупцією, то потрібно з нею дійсно боротися, а не там віртуально там говорити про неї. Робити тому вигляд. Що у нас, ну, створили ми там Національне антикорупційне бюро, але з іншого боку, навіть кошторис не передбачили в державному бюджеті на її фінансування. То про що це мова йде? Або якщо ми сьогодні бачимо, коли корупціонерів там, ну, беруть там на, ну, на тих за хабарі просто, а потім випускають там через неділю там за під заставу грошей просто. Ну, по-перше, застава не є великою, і по-друге, на мою думку, просто цих людей не потрібно випускати там, якщо ти вже хабарник і особливо там високопосадовець, тобто то значить, тобто взяв, значить сідай. Тобто потрібно дійсно боротися, тому що і законно, от якщо ми говоримо про виконання законів, то він має бути дійсно там сильним і одинаковим до виконання для всіх. Незалежно від того, чи ти там простий працівник на заводі, чи ти там син міністра, чи ти даєш хабар. От, наприклад, повернусь до тієї ж самої Грузії, у них працівник, ну, поліції патрульної, якщо він брав хабар, $50, він сідав в тюрму на 10 років. Тобто, я, ну, ви розумієте, $50 – 10 років. Але таким чином, то я дійсно Саакашвілі навів порядок у своїй державі, якою тоді керував. Я був в Грузії. І Саакашвілі програв вибори. Ну, ми ж знаємо, там парламентські тоді вибори. Він змінив конституцію тоді, тому що зараз найвища влада у прем'єр-міністра в Грузії. Але люди позитивно оцінюють ті події, які відбувалися в Грузії. Люди чекають на Саакашвілі. Люди говорять, що діюча грузинська влада там нічого не робить. Тобто, от люди чекають змін, люди хочуть кращого. От вона те ж саме, що і в Україні. В нас, ну, дуже багато реформ. Податкова реформа, ну, у нас там не відбувається. У нас дуже багато, ну, от беремо там банки, да? Тобто ми говоримо про банки, які сьогодні дійсно дуже багато, там банківська криза, але це не тільки банківська криза, да, банки закриваються. І повірте, ну, проблема ж не тільки в банках, проблема в цілому в економіці сьогодні. Тобто відтік валютних депозитів і гривневих депозитів з банківської системи там дуже величезний. На руках сьогодні у людей там $100 мільярдів. І там вже говорять аналітики, близько 300 мільярдів гривень. Тобто, уявляєте, яка сума сьогодні готівки, ну, є. А ми говоримо про співпрацю з МВФ, який дає, хочете, скажу там такі цифри, що в минулому році МВФ разом з міжнародними донорами нам дали там близько $10 мільярдів. А знаєте, скільки ми віддали? 11. Тобто, так думайте, яким чином залучити українського інвестора. Треба думати, яким чином відновити довіру до банківських систем сьогодні, щоб люди несли гроші в банки. То яким чином відновити цю довіру? Повинна бути відповідна, ну, державна політика. Ну, я просто один із кроків скажу, наприклад, так. Як це я це сьогодні бачу, тому що я теж задумуюсь, тому що інвестиційні процеси для нашої держави дуже-дуже важливі. Нам потрібно сьогодні, ну, по суті, грошова кредитна політика України, вона така, вона не насичує економіку грошима, а потрібно думати, яким чином через там Національний банк насичувати економіку грошима, фінансувати ті чи інші великі інфраструктурні проекти. Будівництво доріг Київ, Черкаси, Дніпропетровська, автобанк, наприклад, будівництво величезних заводів такого всеукраїнського значення, які дадуть можливість просто, це мільярдні проекти, я розумію просто, але з іншого боку, вони дадуть, скажімо так, каталізують інші економічні процеси. Яким чином це робити потрібно? Через додаткову місію грошей. Але ці гроші обов'язково повинні йти на фінансування цих проєктів, не на валютний ринок, там, де ми тоді, ну, це сильно б'є там, по валютному курсу. А що для цього потрібно зробити? Якщо аналізувати наші сусіди, Польща, там, Турція, Росії, в них є так звані, наприклад, державні банки розвитку, це банки першого рівня, це не конкуренти комерційних банків.
чи там державних комерційних банків, які отримують ці кошти і через, ну, фінансують їх, да, можливо, там через державні банки, але вони фінансують цілеспрямовано. В свій час в Україні, ще в Радянському Союзі, був так званий Промбудбанк, який фінансував промисловість, уявіть собі, під 1-3% річних. Але це великі інфраструктурні проекти. І повірте, ніяким чином вони на ріст інфляції, на валютний курс не вплинуть. Навпаки, вони будуть сприяти пониженню відсоткових ставок, тому що уявіть собі, просто є проект, де під 1-3% річних. Зрозуміло, що комерційні банки також будуть знижувати відсоткові ставки і шукати, ну, ті чи інші проекти. А ці великі проекти будуть залучати. Це тисячі нових підприємств, нові робочі місця. Ну, це я вам сказав лише про один із напрямок: державно-приватне партнерство, створення кредитно-експортного агентства, наприклад, розвиток фондовий ринок. У нас взагалі відсутній, як таке поняття, розумієте? Бо він то є віртуально, теоретично. Віртуально є, да, теоретично. Да. Дивіться, ну, але ж це все реально. У нас же є досвідчені люди, і можна це все зробити. Що гальмує весь цей процес? Весь цей процес гальмує, дивіться. Ну, по-перше, я вам сказав уже про те, що в нас немає дійсно, ну, дієвої стратегії, яка б, в незалежності від того, хто міністр, хто прем'єр-міністр, але ця стратегія б, ну, розвивалася. І вже сьогодні, ну, по-перше, є дуже багато напрацювань, ну, в цьому питанні. І я вже там навіть чув таку думку про те, що, ну, дійсно буде стратегія, довгострокова стратегія розвитку нашої держави, і вона буде затверджена там Радою національної безпеки і оборони України, і в незалежності від того, який міністр, вона буде обов'язково до виконання з конкретними планами, заходами, ну, і так далі. Це перше. По-друге, дуже багато, ну, є реформ, які, ну, вони ж дуже складні з точки зору їх запровадження, ну, скажімо так, документального оформлення. Ну, от беремо ту ж саму реформу децентралізації. Вона не змінена до Конституції. Ну, ви ж самі розумієте так про те, що це дуже складний процес, і сьогодні вона неоднозначно сприймається суспільством і політиками. Хоча вона дуже потрібна. Це, я вам скажу, з усіх реформ, от там їх більше 60, просто це реформа номер один. Тобто потрібно передати владу на місця. Люди повинні самі, ну, більшість проблем, там, 90% самі вирішувати, повинні самі заробляти кошти. Тому що, дивіться, Верховна Рада сьогодні, ну, з цього року, там, прийняла ряд законів, які дають можливість наповнити місцеві бюджети. А чи почали наповнити ці місцеві бюджети коштами? Да, в середньому на 40% місцеві бюджети збільшилися. Але, наприклад, податок на нерухомість, податок там на землю, податок, там є, ну, відсоток з акцизних зборів, просто він не збільшився, ну, з точки зору там істотно в місцевих бюджетах. Тому що ці бюджети, ну, самі місцеві депутати разом з, не знаю, там, податковою, наприклад, повинні самі думати, яким чином сьогодні, ну, наприклад, от акцизний збір, просто, ну, дуже багато, навіть в Києві, там, кіосків чи в Черкасах продаються, ну, просто за налічку, ну, там, той чи інший товар. Якщо ти будеш побізнало, тобто офіційно приймати кошти там через чек, то це зрозуміло, що продавши там пляшку горілки чи там цигарки, просто то якась сума коштів піде до місцевого бюджету. Якщо ти продаєш так, то воно не йде до місцевого бюджету, воно сідає там в кишені там того чи іншого власника цього кіоску. Тобто тут потрібно наводити порядок. Друга велика проблема. У нас дуже багато, ну, скажімо так, людей, які працюють, але працюють неофіційно, тобто отримуючи зарплату в конвертах. А це сьогодні головний податок у місцевих бюджетах, це так званий податок на доходи фізичних осіб. Тобто, але якщо ти отримуєш в конверті, або ти отримуєш мінімальну зарплату, а в конверті ти доплачують, то ти, оце ПДФО, так зване постанов, воно не йде в бюджет. І таким чином бюджет не наповнюється. Це теж над цим питанням потрібно працювати. Тому що я бачив, ну, там на Черкащині, коли там, ну, там великий ресторан, наприклад, ти заїхав просто повідати, і ти бачиш, просто працює один офіціант, хоча, по суті, там працює чоловік 20. Тобто, ну, і так, куди не копни, сьогодні дуже-дуже багато там, ну, проблем, змін, які потрібно запроваджувати. Але вони підуть швидше, якщо сьогодні буде передано, наприклад, дуже багато повноважень, ну, радам. І мені дуже приємно, наприклад, що та ж сама Одеська область, там, губернатор Саакашвілі, тобто разом зі своєю командою, сьогодні також дійсно дуже багато сьогодні напрацювань робить. Там буде там найближчим часом, за моєю інформацією, там ряд законопроєктів внесено там до Верховної Ради для того, щоб, знову ж таки, передалися ці повноваження на місця і зробити наші там регіони успішними. Ну,
Саакашвілі виправдав все ж таки ті надії, які були на нього покладені, і дуже багато експертів, ваших колег, кажуть, що це одне із самих вдалих рішень президента назначити Саакашвілі губернатором Одещини. І одесити Саакашвілі сам по собі, він же, ви ж самі розумієте, один полінний воїн. І дуже важливо, ну та команда людей, яка в нього є, і дуже величезна підтримка президента України. Якби цього не було, повірте, Саакашвілі б не зміг би ну там працювати, ефективно це реалізовувати. Вдале чи не вдале, ще раз, ми побачимо. Тільки може час показати, тому що, ну, беремо то ж саме, от реформи в Польщі, Бальцерович, ну, ми ж знаємо, там основоположник польських реформ. Так що ви знали, що перші 10 років цю людину просто ненавиділи в Польщі. Він навіть після того, як перестав бути там міністром фінансів, віце-прем'єром, він був свій час, просто він не міг знайти роботу. Тобто це сьогодні говорить, який він дуже класний, який він зробив там економічне чудо для Польщі. Людям, ну, ті реформи, які проводили, шокова терапія, ми всі знаємо, на весь світ. От те, що було потрібно зробити в Україні швидко, і в нас, можливо, такої шокової не було, але ми зараз проводимо таку ж саму терапію, але ця терапія дасть можливість економіці просто вилікуватися і стати європейською економікою. Тому що, повірте, без цієї шокової терапії Україна не вилікується. Шокова терапія, ну, побачимо, чи буде шокова терапія її перші місцеві вибори, але ці місцеві вибори, які відбудуться, але дуже важливі вони, так? Відбудуться вибори в будь-якому випадку. Перше, закон нормальний, правильний, просто зрозуміло, що, ще раз, дуже буде багато сюрпризів під час цих виборів, я це також розумію, але нова еліта, яку ми сьогодні оберемо там на рівні областей, міст, сіл, сьогодні повинна бути, ну, зрозуміти, ту функцію, як на яка на них, ту відповідальність, яка на них покладається. Що це не може бути там, як раніше, що кошти даються там з Києва, там пиляються там на рівні там райдержадміністрації і так далі. Вибачте, ні, ви сьогодні повинні заробити, ви сьогодні повинні їх ще проконтролювати, як вони використовуються, ще й не красти. Тобто створіть такі механізми для цього. Тому виборчий закон це однозначно, ну, плюс для нас сьогодні. Не красти, ви сказали. Не красти – це, мабуть, все ж таки до нової еліти ви маєте на увазі, так? Ну, ви ж, давайте будь відвертим просто. Я вважаю, що все-таки, ну, якщо брати там обласну раду, наприклад, там те ж саме Черкас чи там будь-якого обласного міста, вона оновиться на відсотків, можливо, там 30-40. Тобто, ну, треба розуміти, що там залишиться і відсотків більше 50 – це тих, які були старими депутатами, називаємо їх так. Але серед них дуже багато є сьогодні людей, які хочуть успішно розвивати, ну, свій рідний край. Вони не хочуть красти, вони є підприємцями, вони є власники бізнесу просто. Вони навпаки зацікавлені, щоб в їхньому там от в районі був нормальний, потужний місцевий бюджет просто. Щоб фінансувалась там районна лікарня, фінансувалась там школа, щоб були нормальні дороги. Тобто, повірте, це дуже люди зацікавлені. І я щиро радий, що от в них є вже, ну, такий менталітет і велике бажання змінити свій рідний край. Ну, це ви на прикладі Черкащини зараз кажете. Воно одинаково для всіх, повірте. Ну, Черкащина сьогодні, ну, це одна із областей просто. Але підхід приблизно буде одинаковий. Тим більше, от там у нас, ну, на Черкащині є там місцева партія, не буду називати її назву, прямо місцева партія, не всеукраїнська, а місцева партія, де об'єдналось дуже багато там місцевої еліти, яка хоче, ну, от вони дуже багато, вони себе зробили, і от вони хочуть просто змінити Черкащину та зробити її успішною. Тобто ця місцева еліта – це люди заможні, яких так, своє підприємство. Так. Тобто місцевою елітою може зробити висновок, може стати людина, у якої є кошти і є як варіант того, що вона не буде красти, а той, хто не має нічого в кишені, він буде красти чи що? Ні, дивіться, що і один, і інший буде красти, якщо ми не створимо відповідну систему, яка унеможливить слово, ну, не слово, а дію красти. Оце потрібно чітко розуміти. Я наводив приклад, ну, Грузія, okay, Польща так. Просто. Тобто, коли ти береш хабар, ти сядеш, по-любому. Це повинен чітко кожен розуміти. Але зрозуміло, що щоб людина не крала, потрібно створити всі умови для того, щоб в неї була достойна заробітна плата. Тому що не може вчитель там в українському селі отримувати от після університету, там приходить на роботу, там отримує зарплату там 1300-1500 гривень. Ну це дійсно мізерна заробітна плата. Уявіть собі там сім'я, діти, тобто як виховуватись. Просто зарплата повинна бути в рази більшою. Те ж саме стосується лікарів і державних службовців і так далі. Тому нам потрібно і в цьому аспекті думати, яким чином сьогодні підвищувати достаток наших людей. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую. Дуже цікава бесіда була. Я нагадую, гостем програми був доктор економічних наук Василь Фурман. Залишайтеся з нами.